Доброго дня, шановні колеги. Продовжуємо наші навчальні тренінги. І в рамках чергового тренінгу вам пропонується послухати сьогодні доповідь на тему про особливості влаштування шарів дорожнього одягу за допомогою технології холодного ресайклінгу. Ви знаєте, що це досить популярна і прогресивна технологія в умовах зношеності автомобільних доріг, в умовах втрати несної здатності конструкції дорожнього одягу. Це найбільш підходяща технологія. І саме про особливості застосування цієї технології розповість сьогодні нам Сергій Костянтинович Головко, провідний науковий співробітник нашого інституту. Будь ласка, підключайте свою презентацію. Особливості влаштування шарів дорожнього одягу за технологією холодного ресайклінгу. На цьому тренінгу хотілося б ще раз повернутись до вже виконання робіт на будівельному об'єкті, оскільки ця технологія не може працювати так от, як приготування цементу бетону чи асфальту бетону, скажімо так, а вона передбачає виконання робіт вже з існуючими матеріалами. Тому є цілий ряд особливостей. На них хотілося б уважно зупинитися. Ну, перше, що потрібно сказати, що з 1 травня, значить, вступили в дію 3 ДСТУ, про які я вже розповідав. І от, зокрема, ДСТУ 8978, настанова з влаштування шарів дорожнього одягу за технологією холодного ресайклінгу, в якій описуються технологічні особливості. Значить, ну, перше, що вся технологія повинна забезпечувати ті вимоги, які наведені в ДСТУ 8976, от, про які я казав на попередньому тренінгу. Вказано, що для оптимізації процесу структуроутворення та забезпечення вимог до фізико-механічних властивостей дозволено застосовувати добавки різнофункціонального призначення. Тобто, крім в'яжучих, про які ми вже говорили, це мінеральні, цемент, вапно, гранульовані шлаки, органічні, спінений бітум, бітумна емульсія, дозволяється застосування ще добавок. Всі добавки, які застосовують для приготування суміші, мають задовольняти вимоги діючих норм. Роботи. В зв'язку з тим, що, як правило, ці роботи пов'язані з використанням цементу, які входять в окремо чи в склад комплексного в'яжучого, роботи потрібно виконати в певних межах за температурою. Ці межі вказані 5 градусів, тобто треба закінчити роботи, щоб стала температура була не нижче 5 градусів, це восени, а весною виконувати ці роботи при температурі вище 5 градусів, щоб забезпечити кінетику тужавіння цементу. Технології холодного ресайклінгу в нас поділяються на дві технології. Це безпосередньо на дорозі з використанням ресайклерів і на стаціонарних змішувальних установках примусової дії. Окремо зупинимось на кожній з цих технологій. Враховуючи, що в Україні перша технологія була на дорозі, і вона поки що більш розповсюджена, то спочатку зупинимось на особливостях цієї технології. Захватки. За даною технологією, в зв'язку з тим, що різні в'яжучі, довжина захваток варіюється. Якщо в нас тільки цемент, це від 100 до 300 метрів. Якщо в нас комбінація мінеральних в'яжучих, 400-500 метрів. Якщо тільки органічне в'яжуче,
це 400-500 метрів. Ну, це максимальні захватки, в принципі. І якщо комплексно в'яжучи, це від 200 до 400 метрів. Чому ця вимога наведена? Тому що на будівельному об'єкті нам потрібно виконати всі технологічні операції до часу тужавіння цементу. Для портан цементу це 2 години. Тобто, тому і довжина захваток нормується. Якщо ми дуже велику захватку зробимо, то ймовірність того, що ми почнемо укочування, коли вже почнеться тужавіння цементу, і це дасть нам неякісну суміш і матеріал в подальшому. Тому цю вимогу обов'язково потрібно виконувати. Перед улаштуванням шару дорожнього одягу з використанням матеріалів необхідно виконати цілий ряд підготовчих операцій. Перше – це встановити наявність можливих перешкод. Друге – виконати геодезичні розбивочні роботи. Можуть бути різні викривлення, їх потрібно врахувати. Забезпечити водовідведення, облаштування узбіччя для створення бічних упорів, підготувати тимчасові під'їзні шляхи, ну, за потреби. Це дуже важлива частина, оскільки технологія на дорозі, якщо ми правильно і виконаємо ці підготовчі операції, от, то ми таким чином даємо посил до того, що ми забезпечимо якісне виконання робіт. Якщо ми цього не зробимо, ну, от, наприклад, позиція Г – забезпечити водовідведення. У нас був випадок, коли не забезпечили водовідведення біля Миколаєва на дорозі Н-11. Значить, каток, тут ділянка невелика, там десь 30 метрів, якось там укатав, але в наступному році, в зв'язку з тим, що міцність не була забезпечена, саме цю ділянку прийшлось переробляти, оскільки матеріал не мав необхідних фізико-механічних властивостей. Тобто ті всі операції, які тут вказані, вони потребують виконання. Так само потребує виконання ще й уточнення проєктного рішення, бо іноді буває, що при поточному середньому ремонті не завжди враховують правильно товщину асфальтобетону, і призначена товщина не на всій ділянці може бути забезпечена. Тому ще додатково при початку виконання робіт обстежують ділянку будівництва. Якщо все нормально, ми виконали ці підготовчі операції, перевірили правильність технічної документації, ми виконуємо вже роботи на першій захватці. Взагалі ці роботи виконують, скажімо так, на двох захватках. На перший – це вже підготовка матеріалів робиться, тобто їх транспортування, розподілення. А на другій захватці безпосередньо вже виконуються роботи ресайклером. Це дозволяє нам забезпечити необхідні темпи робіт, оскільки роботи виконуються, повторюсь, на дорозі. І якщо малими захватками йти, як я там напереду сказав, від 200 до 400 метрів, то 200 метрів за день, ну це замало. А якщо ми нормально все сплануємо, то 400 і 400, то вже майже кілометр, вже нормальні темпи виконання робіт. Значить, що ми виконуємо цей розподілення матеріалу, приготування суміші
з урахуванням ресайклеру, це вже на другій захватці. Далі ми виконуємо попереднє ущільнення суміші після ресайклеру, планування автогрейдером, вже ущільнення важкими катками і далі остаточне ущільнення грунтовим катком і догляд за влаштованим шаром. Тобто всі операції виконуються на дорозі в окремій послідовності, і це все необхідно на початковій ділянці з будівельниками відпрацювати, перевірити, чи правильно вони виконують усі ці операції, чи є в них наявності ці механізми, справні вони. Ну, разом і така важлива частина наукового супроводу. Що стосується роботи ресайклеру, то уточняється його швидкість руху. Вона залежить від цілого ряду факторів, в основному від моделі і товщини фрезерування, а також ще від складу матеріалу, який ми фрезеруємо. Якщо це щільний асфальтобетон, то, скажімо так, треба швидкість дещо зменшувати. А якщо це, припустимо, там пористий асфальтобетон чи чорний щебінь, то ресайклеру легше цей матеріал фрезерувати. Треба перевіряти наявність грудок, тому що ці, скажімо так, негабаріти після фрезерування, потрібно, щоб їх убирали, оскільки вони не дадуть потрібної однорідності. Якщо після проходу ресайклеру суміш не відповідає вимогам, то потрібно заставляти будівельників, щоб вони повторно виконували змішування. Тобто відслідковується за ресайклером якість суміші, і якщо бувають іноді такі випадки, що якісь коржі, їх забагато, матеріал, припустимо, форсунки забились, неправильно перемішан, неоднорідна суміш, то необхідно на цій ділянці зупинити ресайклер і повторно виконати перемішування. Ну, як я сказав, для нас дуже важлива однорідність по глибині, по всій ширині, тому вона при виконанні робіт на дорозі постійно контролюється і візуально, і інструментально. Тобто робиться лунки і дивиться глибина, шар, глибина фрезерування, товщина шару. Відбирається суміш для аналізу. Що стосується проходів ресайклеру, моделі бувають різні, бувають шириною там 2 метри, 2,5 метри, є широкобазові, як я в минулому занятті розповідав, до 4 метрів. В залежності від моделі ресайклеру визначається кількість проходів по ділянці. Смуги перекриття встановлюються десь порядка 15 сантиметрів, і на них форсунки відключаються. Тобто на першому проході всі форсунки у нас включені, на вже наступних проходах крайню форсунку треба виключати, щоб у нас не було передозування в'яжучого. Що стосується роботи катків, нас за цією технологією передбачено, скажімо так, дві роботи катків. Перше – це прикочення перед тим, що автогрейдер нас спрофілює, і далі вже остаточне ущільнення. А от перекриття
слідів катків, так, щоб катки працювали десь 1 треть ширини сліду. Швидкість їх від 2 до 3 км за годину. Звичайно, контролюється вологість суміші, оскільки якщо в нас матеріал буде неоптимальної вологості, тобто вологість буде або збільшена, або менше оптимальною, то нам матеріал буде важко ущільнити. А в ДСТУ вказано, що вологість під час ущільнення має бути більшою, ніж оптимальна, на 2-3 відсотки. Ну, це вказується на основі досвіду, що роботи виконуються, як правило, в літній період. Суміш при фрезеруванні нагрівається, і частина вологі за рахунок сонячного випромінню, нагрівання матеріалу, вологі недостатньо. Тому доцільно передбачити невеликий зазор більше, ніж оптимальна вологість. З цією метою іноді буває, що необхідно мінеральний матеріал, який ми додаємо до фрезерованого суміші на початку, дозволожити, тому що форсунки ресайклеру вприскують вологу, там у них спеціальні є форсунки для в'яжучого і для води, але може так стати, що краще налагодити так технологічні операції, щоб новий мінеральний матеріал теж був зволожений, що дозволить нам менше давати води і менше водовозка, щоб рухалась, тому що вона буде, повинна постійно бути при цьому комплексі забезпечувати водою ресайклер. От. Ну, це вам фотографія роботи автогрейдеру. Надо сказати, що попередні підготовчі роботи були так організовані, щоб потрібно було багато матеріал. І в нас по глибині не буде необхідної однорідності. Знизу буде оптимальної вологості матеріал, а зверху буде недозволожений. Тому бажано прикатати середнім катком цю суміш і за кілька проходів автогрейдером спрофілювати. Що хотілося б сказати, що німецькі виробники, як я звернув увагу, останні моделі вже почали робити ресайклерів подібно до фрез. Тобто є та частина, що перевантажує суміш в асфальтоукладач. І якщо така модель ресайклеру буде в будівельній організації, то вже нам не потрібна робота автогрейдеру. Ну, це досить нові моделі. На Україні, здається, ще таких не закуплено, але в перспективі ми очікуємо, що вони також будуть працювати на наших ділянках. Ну, в принципі, тут я вам сказав про роботу автогрейдеру, от, тому що його робота саме нам дає виконання забезпечення повздовжнього рівності, повздовжнього поперечного профілю, який контролюється 3-метровою рейкою після його роботи. Надо заставляти на будівельні ділянки, після кожної захватки проконтролювати роботу автогрейдеру перед вже остаточним ущільненням катка. Що стосується роботи катка, то він повинен забезпечити щільність, яка становить не менше, ніж 98% максимальної сухої щільності.
в ДСТУ ця норма вказана. Тобто, треба таким чином відпрацювати кількість проходів катків з урахуванням їх моделей. От. Рекомендується включати віброущільнення катків на цьому етапі ущільнення суміші. Але вже, от, припустимо, такі ґрунтові катки, але вже на заключному етапі віброущільнення потрібно виключати, щоб вже була тільки у нас цей. Далі. Після завершення ущільнення виконують розподілення плівкоутворюючого матеріалу. Тут треба сказати, що є досвід показує цілий ряд особливостей. Якщо в нас, нас регіонально ці ділянки дуже різні, там є південний регіон, де дуже швидко висихає матеріал, і там рекомендується зразу влаштовувати оцей плівкоутворюючий матеріал. Але є регіони, де можна, скажімо так, цю операцію виконати дещо пізніше. От, раніше ми практикували зволоження суміші поливомийними машинами, і вже коли проходить десь доба, матеріал починає інтенсивно набирати міцність, то тоді вкривати плівкоутворюючим матеріалом. От. Тут треба цю операцію буде на будівельних ділянках відпрацьовувати в залежності від того, які температури, які умови от, виконання робіт. Часто плівкоутворюючим матеріалом слугує в нас швидкорозпадна бітумна емульсія в кількості 0,8 літрів до 1,2 літра на метр квадратний. Буває, що цей матеріал розподіляють в кілька етапів. Спочатку 0,6 і другий етап 0,6 десь. Ну, 0,5-0,6 літрів. Чому так? Тому що не завжди вдається за один прохід досягти необхідної однорідності. От. Але це треба відпрацювати на дослідній ділянці в залежності від моделі гудронатору, як в нього там сопла, чи за два проходи, чи за один прохід. Що стосується руху транспорту, в тому числі технологічного транспорту, це досить така важлива частина, оскільки технологічний транспорт, він ніби не для будівельників, скажімо так, це їх транспорт, але вони повинні розуміти, що технологічний транспорт руйнує їх же продукцію, яку вони роблять. Тому потрібно забороняти до 7 діб рух будь-якого транспорту, в тому числі технологічного. Тоді матеріал набирає вже десь 70% міцності, ну понад 50%, там в залежності від кінетики твердіння, тобто від марки цементу, від температури оточуючого середовища, від вологості. І коли в нас вже міцність там вища, ніж 1,5 МПА, то тоді вже можна дозволяти технологічному транспорту рух на подальші ділянки. От, а рух транзитного транспорту треба відкривати, коли вже шар ресайклеру буде закрит наступним шаром. Як правило, це асфальтобетонний шар. Бо матеріал цей холодного ресайклеру в зв'язку з тим, що це
холодна технологія, він формується досить повільно, все ж таки, він не, в нього немає тої щільності, як у гарячої технології, асфальтобетону, немає тої міцності, і тому його потрібно закривати. Ну, в процесі виконання робіт, як я вже сказав, що потрібно перевіряти ці технологічні параметри, це глибину фрезерування, точність руху ресектору, вологість. Надо звертати увагу будівельників, щоб вони перевіряли роботу ресектору, зокрема, міняли різці ріжучі, обстежували барабан, щоб в них справна була машина. Ну, в принципі, вони це знають і самі, але на початковій ділянці доцільно це разом з ними перевірити. Склад машин і механізмів за технологією холодного ресайклінгу от вам наведений в таблиці на дорозі. Як я сказав, що це значить, ресайклер і всі інші механізми, вони в ДСТУ на станові також прописані. Наголошую ще раз, що це потрібно уточняти, щоб всі машини, механізми основні були на будівельній ділянці. Далі, виконання робіт на змішувальній установці. Ця технологія має свої нюанси. От загалом ця змішувальна установка, на прикладі, де, бачите, підключені синя машина – це вода, коричневим, зеленим таким – це бітумна емульсія, є банка з цементом, є автонавантажувач, який суміш мінеральну і фрезеровану змішувач подає, і машини, які привезли фрезеровану суміш, роблять круг і завантажується вже готовою сумішю для виконання для укладача. Які тут нюанси? Ну, по-перше, що свій склад машини механізмів. Тут же нам не потрібен ресайклер як таковий. Ми можемо обійтись фрезою дорожньою, яких набагато більше, ніж в ДСТУ вказано на станові, що повинна бути стаціонарна змішувальна установка, навантажувач або бульдозер, цементовоз. Ну, весь перелік вам наведений. Послідовність технологічних операцій – це інша. Тут підготовчі роботи, транспортування суміші на будівельний об'єкт, укладання цієї суміші, ущільнення. Вже нам тут не потрібен автогрейдер, як правило, підукладач робиться, і догляд. Тобто ці роботи в плані технологічних операцій спрощені, але працювання, зараз я вам скажу, щоб досягти якості, щоб потрібно проконтролювати початкові, щоб правильно йшло дозування компонентів, включаючи і в'яжучі, і вологість. Всі роботи виконуються в холодному стані, тут нічого не гріється. Хіба може бути спінений бітум, але він знову таки щось звук пропав, Сергій Костянтинович. Режими.
Тобто науковому супроводі треба відпрацювати з будівельниками оці режими. Вкладання шару, різні фрезеровані суміші, різне в'яжуче. Оці всі особливості потрібно з будівельниками відпрацювати на дослідній ділянці. Необхідно відібрати проби при перевірці і уточнити склад. І краще зробити контрольні зразки. Як правило, і така можливість є, щоб перевірити фізико-механічні властивості матеріалу. Ну, якщо все зроблено нормально, то от така приблизна поверхня, ви бачите, що вона досить таки рівна, щільна там, цього матеріалу. І вже після підґрунтовки цього матеріалу в нас в ДБН вказана кількість, це десь 0,6 літрів до 0,6 літрів бітуму, то ми забезпечуємо і міцність, і роботу вище шарів, які на цей ресайклер ми вкладаємо, як правило, це шари асфальтобетону. І таким чином забезпечуємо довговічність дорожньому одягу. Ну, це от такі особливості виконання робіт за цією технологією. Я хотів вам на тренінгу розказати ще раз, тому що це досить таки нас часто, представників нашого інституту, викликають, бо є якісь недоліки або служби не впевнені, що будівельники правильно виконують роботи. Тому от згідно ДСТУ потрібно відпрацьовувати з ними науковий супровід цих всіх технологічних операцій в залежності від технології. Дякую за увагу. Питання, якщо є. Шановні слухачі, у кого будуть запитання до нашого доповідача? Так, відключіть, будь ласка, свою презентацію, Сергій Костянтинович. У кого будуть які запитання? Сергій Костянтинович, можливо, прокоментуйте оту ситуацію з визначенням щільності. Пам'ятаєте, коли керни відбираються, те, що ми з вами говорили, ступінь ущільнення, щоб спеціалісти знали, як діяти. Визначення, коли керни відбираються чи не відбираються? Не відбираються, коли ситуація, от не відібрали керн на ресайклінгу. Так. На жаль, дійсно, особливо, якщо в нас мало органіки, і матеріал марки 20, я вже про марку 10 і не кажу, то при відбиранні кернів вони руйнуються, є такі випадки. Але взагалі на етапі виконання робіт необхідно контролювати як товщину шару, який влаштовують, так і щільність, яку роблять катки. Робиться це методом лунки. Він ще називається заміщенням об'єму. Операція не складна, не потрібно там якогось складного. Це для ґрунтів така сама технологія, укріплених ґрунтів, і для ресайклеру підходить, де ми можемо проконтролювати як товщину шару, який влаштовуємо, так і щільність цього матеріалу. Щільність. Що стосується вже фінальних цих, то бажано, і ми, скажімо так, заставляємо будівельників, щоб вони робили контрольні зразки. Якщо в них
можуть бути от такі випадки. Тобто вони перевірили щільність метадамлунок на етапі виконання робіт, і вони відібрали суміш і разом з представником заформували зразки в лабораторії, значить, їх промаркували, і таким чином є можливість визначити фізико-механічні характеристики. Це у тих випадках, коли не можна відібрати кірновідбірником. Ще є метод вирізання кубіків. Тут вже не кірновідбірник, а матеріз можна використовувати. Ну, скажімо так, такий підхід записан в ДСТУ на бетони. Чомусь на практиці в Україні він не набув розповсюдження, але можливо, якщо не вдається кірновідбірником відібрати, то можливо тоді матерізом вирізати такі плиточки, їх вже в лабораторії порізати на кубики і таким чином провести приймальні випробування. Найбільший, найкращий шлях – це як можна більше контролювати параметрів при виконанні робіт і робити контрольні зразки, які дадуть нам об'єктивну оцінку якості матеріалу. Сергій Костянтинович, а коли ми відійдемо, в принципі, від цього механічного руйнування влаштованих шарів і почнемо використовувати ті портативні електронні щільноміри для того, щоб можна було контролювати якість виконаних робіт? Адже ми можемо в результаті наукового супроводу чи в процесі наукового супроводу і проводити формовку матеріалів з цього, зразків з цього матеріалу, так? Щоб не відбирати керни і використовувати паралельно ці плотноміри, щільноміри, для того, щоб десь зробити якісь кореляції і в подальшому все ж таки відійти від того методу відбору зразків з готового покриття, щоб не руйнувати його. Що нам мішає сьогодні використовувати ці портативні щільноміри в нашому науковому супроводі? Скажімо так, щільноміри більше на гарячі технології, на холодні технології якось не вдалося в свій час їх залучити, тому, скажімо так, це дуже перспективне, тому що, я ще не сказав, в Європі, да і в нас, це прилади такі переносні, в нас от теж в інституті є такі переносні штампи, де зразу, іде удари, три удари, і ми визначаємо, скажімо так, прогини, і за ними модулі пружності, і таким чином однорідність матеріалу, якість ущільнення, отакий є підхід, скажімо, він не для контролю більше ущільнення. Так само, як є щільноміри на катках, в окремих будівельних організаціях я бачив такі катки, які дозволяють вже на кінцевому етапі включати цей щільномір і бачити, яку щільність вони досягли. Ну, в зв'язку з тим, що це різні, скажімо так, прилади різних фірм, різні принципи в них, то в залежності від того, ми не змогли налагати їх серійне застосування, так от скажемо. Але, мабуть, треба повернутися до цього, тому що зрозуміло, що в них різні методи визначення, тому що вони придатні одні для гарячих матеріалів, другі там для ґрунтів, треті для щебеневих матеріалів. І зрозуміло, що принципи роботи тих приладів будуть різні. Але мені здається, що нам для набору статистики, для
формування якихось кореляційних залежностей, було б дуже логічно використовувати саме такі портативні прилади, щоб в подальшому можна було відійти від цього механічного руйнування влаштованих уже покриттів чи взагалі шарів дорожніх одягів. Ще у кого питання є до доповідача? У мене тоді ще є одне питання. Ви в своїй доповіді сказали про те, що дехто практикує дозволожувати цей влаштований шар за допомогою поливально-мийної машини і лише на наступний день наносити плівку, утворюючи речовину. Наскільки я знаю, коли ми використовуємо цемент для укріплення матеріалів, то не рекомендують використовувати такий полив за допомогою поливально-мийної машини через те, що ми фактично вимиваємо цемент з верхньої частини шару, оголяємо цей кам'яний матеріал. І в результаті, якщо він за добу підсохне, то мені здається, коли ми вже нанесемо плівку, утворюючи речовину, то вона фактично ковриком її можна буде згорнути через день. Така ситуація, що в нас були, скажімо, такі дебати з відділом цементобетонів. Вони казали, що бітумна емульсія, за рахунок того, що в неї чорний колір, коли вона розподілиться і сформує плівку, і вона влітку буде сильно прогріватись. І буде такий удар температури в цьому верхньому прошарку. Тому ми з ними відслідковували тоді з цим відділом. І я ж кажу, в залежності від умов виконання робіт. Тому на тому етапі ми прийшли до такого висновку, що якщо високі літні температури, то можна оцю процедуру дозволоження, там є поливомійна машина, не пряма струмень води, а, скажімо так, наверх, коли вона вже не спадає і вона тільки дозволожує, вона не вимиває, не під тиском. Але ми тоді уходимо від тої неприємності, що дійсно високі літні температури, ця чорна поверхня може прогрітись і висушити воду на поверхні цього шару. Мені здається, що вона коли буде прогріватися, але створивши плівку, вона буде створювати ефект пропарювання, тому що саме головне, вона захистить випаровування води з цього мінерального шару. Так, і воно фактично при нагріві получається ефект пропарювання, і навпаки, воно повинно прискорити процес тужавіння цього цементного матеріалу. Тому я, наприклад, в доповіді сказав, що за два проходи, що ми практикували, зокрема, там, коли в сарнах працювали, у нас була закрита ділянка, не було транзитного руху, тільки технологічний транспорт, але щоб і він буває на колеса намотує цей прошарок з бітумної емульсії, то виконувати в два проходи, там де він все-таки пошкодив, знову залити і таким чином контролювати цей процес набору міцності. Я думаю, що в рамках виконання науково-технічного супроводу ми повинні звертати на все це увагу, десь якось фіксувати, створювати таку статистику, набирати її, формувати банк даних для того, щоб в подальшому можна було використовувати при підготовці нормативно-технологічних документів, при підготовці якихось методик обстежень і тому подібне. Тому я пропоную такі питання включати для себе при виконанні наукового супроводу, для того, щоб ми могли все ж таки набиратися досвіду і фіксувати результати використання тих чи інших технологій. Тоді будемо дякувати за увагу, Сергію Костянтиновичу, за доповідь, всім за увагу, і тоді до зустрічі на наступному тренінгу.